палаці спорту «Молодість» відбулась відкрита першість Покровського району «Шотокан карате» із назвою «Воїни Шотокану». Турнір присвячений Дню перемоги над нацизмом. Пам'ять воїнів-визволителів вшанували хвилиною мовчання. В змаганнях взяли участь більше 70 каратистів віком до 14 років. Наймолодшому учаснику було усього 5. Моє перше змагання. Я хочу побігти. Я займаюся около 2 років. Соревновань було достатньо. Я їздила 20 апреля на першу Україну, зайняла перше місце в куміте. Довольна результатом. Тут розраховую на перші місця, буду дуже старатися. Турнір відбувся завдяки спільній роботі тренерів, батьківського колективу та підтримці Покровської райради. Я хочу пожелати удачі, і пусть кожен з вас сьогодні проявить свою фізичну підготовку і своє стремління до перемоги. Від спорту та здоров'я, молодість, красота – це культура спільства. Саме тому всі зусилля ваших тренерів, педагогів направлені на укріплення вашого здоров'я і підтримку вашого бажання займатися спортом. Кожен із учасників турніру конкурував в 6 номінаціях. Змагання проводилися за олімпійською системою. Спочатку відбіркові тури, потім фінал. Метою змагань у будь-якому разі є популяризація шотокан карате як виду бойових мистецтв східних. Так, також ми перевіряємо підготовку учнів. Вони на практиці застосовують отримані знання і загартовують свій характер. Олена Мухіна, Артемій Мельник. Це День спорт.